Я б сказав, що ми були частково фейлд state до 2013 року, тому що багато процесів були просто захоплені бандитами і агентами російського впливу. І е, якби ці санкції були введені різко, вони би можливо з великою ймовірністю обвалили російську економіку. Ефективний власник це. Той, хто розпоряджається землею, хто має її у власності. Ну і очевидно, що якби все розкрадалося, в нас б вже давно не було боєздатної армії. Тобто зрозуміло, що є зловживання, є корупція, але Україна вже два роки вистоює проти одної з найпотужніших армій світу. Вітаю з вами Світлана Сліпченко, і це подкаст Поговоримо у якому ми розвінчуємо міфи, фейки, і стереотипи про найрізноманітніші сфери нашого життя. Сьогодні у нас в гостях Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії. Юрію, вітаю. Вітаю. І будемо говорити сьогодні про російські наративи щодо української економіки, і будемо також розбиратися, а як зараз влаштована російська економіка, як проти неї діють санкції, і будемо говорити про багато інших тем, дотичних до того, як же влаштована економіка і як на неї впливає російська дезінформація. Юрій, власне, в цьому є перше питання. Дуже багато російських фейків, які, на наш погляд, так чи інакше можуть впливати впливати на економіку в широкому сенсі, на ваш погляд, як дослідника, як саме дезінформація впливає на економіку України, я б навіть сказав, що не стільки фейки, як таке цілеспрямоване, і при тому різнопланове формування певних наративів. Одна з найбільш таких деструктивних, я взагалі вважав, вважаю, такою хтонічною функцією Росії, є е, сіяння зневіри. І для економіки це такий доволі важливий і впливовий інструмент, тому що в принципі економіка вона вся будується на довірі. Чим більше довіри між економічними агентами, так, людьми, бізнесом між людьми і державою, тим менша вартість транзакцій. Так, тобто тим менше потрібно щось перевіряти, тим менше контролю, тим легше рухаються гроші в економіці і додається власне додана вартість. Тому весь от такий Такий от основний вплив, котрий я бачу, котрий намагається здійснювати Росія планомірно ще до повномасштабного вторгнення, це власне сіяння. Оце от зневіри. Дуже помітно це на власне податковому наративі. Те, що відбувається відбувалося навколо там ще власне там двадцятому, 21 першому роках і раніше, тому що це одна з там задач Росії підважити здатність України як держави фінансувати свою оборону, і там це було дуже помітно. Всі ці рухи Сайфоп, коли от зараз ми побачили вже свіжі дані там розслідування, що частина принаймні учасників цього руху, котра раніше там займалася антиподатковими протестами. Зараз так само е, займається протестами проти мобілізації, тобто це все ну, як баланки одного, одного і того самого. Тобто не треба платити податки, тому що все розкрадається. Е, банки ненадійні, не треба там зберігати депозити, держава вас кине, купуйте долари. Е, ну і Відповідний, відповідний є вплив, так тобто, те, що на стороні бюджету, е, потрібно розуміти, що зараз е, фактично. Можна сказати, видатки держбюджету вони складаються з двох приблизно рівних частин. Одна з яких це те, що ми збираємо власним коштом податки і інші власні надходження, і ця частина повністю йде на фінансування оборони там ну практично там більше ніж 90 Тобто, це в першу чергу зарплата держслужбовцям, це придбання зброї, все забезпечення, харчування і так далі. Ну і очевидно, що якби все розкрадалося, в нас б вже давно не було боєздатної армії. Тобто, зрозуміло, що є зловживання, є корупція, але Україна вже два роки вистоює проти однієї з найпотужніших армій світу. І я друга там складова бюджету. Фактично, те, що ми отримуємо як допомогу від міжнародних партнерів, це власне те, що йде на всі соціальні потреби, починаючи від пенсії і, і так далі. Тому нам дуже і, і причому є обмеження в практично у всіх донорів, що ці кошти не можна спрямовувати на оборону, вони фінансують все інше. Відповідно, нам дуже важливо збирати ці кошти податками, коли ви платите податки ви власне фінансуєте оборону. Наративи, котрі стосуються власне, вже самої економіки, так, це сіяння зневіри, котре впливає на рішення бізнесу, на те, як вони оцінюють ситуацію, чи вони будуть інвестувати, чи ні. Улюблена тема це ці гойдалки з курсом, коли гривня обвалиться. Ну, це те, що стимулює власне, там, купувати долари, не довіряти національній валюті, котра, до речі, є важливим ну, таким, запорукою суверенітету. Та сама там історія з пальним. Я думаю, ми ще далі там повернемося в, в інших розрізах про це поговорити. Але, звісно, цей, цей вплив він може бути істотний, якщо його, по-перше, якщо на нього вестися, якщо ти громадянин, або там бізнес, а по-друге, якщо його не, не, не адресувати, тобто, ми можемо підсумувати, що дезінформація вона може впливати і на очікування бізнесу, і на очікування споживачів і. Наприклад, на ціни, чи може якось ось ця зневіра чи невпевненість, наприклад, зі сторони бізнесу, зі сторони виробників, спровокувати зростання цін, чи можливий такий сценарій? звісно так. Тому що ті самі підприємці вони в ціни закладають ризики, особливо якщо в них довгий бізнесовий цикл. Вони там можуть очікувати більшої інфляції або девальвації, якщо в них є певна складова імпорту в собі вартості, це теж буде закладатися в ціни? Ну але більш так, системно це. Власне, оце от вартість транзакцій, яка проявляється в багатьох різних дрібницях, там в різних прикладах, по тому наскільки е, люди довірливо взаємодіють між собою і з державою. А якщо ми охопимо ще вплив російської дезінформації не лише на український інформаційний простір, а наприклад на наших закордонних партнерів у Європі, чи може тоді відповідно бути вплив і на міжнародну торгівлю, як на умови, так і знову таки на ціни? Він може бути, але тут треба вже дивитися якісь конкретні аспекти. Єдине, що повертаючись до того, що половина наших видатків тримається на міжнародній допомозі, то ми, звісно, бачимо, що там активно поширюється це навіть не так на політиків і тих, хто ухвалюють рішення, тому що вони в більшості своїй вже за ці два роки зрозуміли, з ким вони мають справу, які будуть наслідки у випадку, якщо б Україна не вистояла. Але вони теж оглядаються на своїх виборців, і, власне, з виборцями. Це російська пропаганда активно працює, що Україна, як ви вживаєте вислів української провальна держава, так, failed state, тобто туди все йде, як в бездну, все розкрадається. Відповідно, не треба давати українцям гроші. Ви тільки погіршите свою якість життя, краще витрачайте на щось, що вам потрібно. Тобто, в цьому плані воно, звісно, теж ця робота є. А якісь конкретні речі розхитувати, ну так, це маніпулювання власне з тими ринками, де, з яких Росія заробляє, рубляє. Тобто, в першу чергу, це нафта, нафта і газ. А ви згадали ось цей наратив Україна, нібито провальна держава, failed state. Це справді один із основоположних наративів російської пропаганди. Безумовно, Росія користується ним не лише останні два роки, а й із 2014 року і до того Росія постійно з різних боків намагалася довести, що Україна як держави не існує. Новий аргумент на підтримку цього наративу, нібито Україна це країна банкрот. Хотіла розібрати з вами цей наратив. Чи правда це, чи ні? Якщо ні, то які аргументи проти цього, проти цієї тези? Це доволі безглуздий наратив. Насправді, коли спілкуєшся знову ж таки там з представниками міжнародки, там з політиками, з підприємцями, з банкірами, з представниками там, міжнародних фінансових інституцій, вони всі, особливо в 22-му році, висловлювали щирий подив, наскільки добре вистояла українська економіка. Ну тому, що повномасштабне вторгнення, це власне величезний шок. Насправді, я теж перші два тижні вторгнення, коли десь скористався навіть не карткою, а Телефоном безконтактною оплатою, щоб щось придбати, і бачив, що це все працює, що я можу заправити авто. І я був вражений. Тобто, я не очікував, що, наприклад, банківська система вистоїть. Але ми побачили, що вистояла банківська система. Що вистояв держапарат, котрий насправді, незважаючи там на купу реальних проблем і ще більшу купу дезінформації, ну він забезпечує це от функціонування з дня в день. Він забезпечує роботу, ну забезпечує збройні сили, виплати пенсії. Це все працює. Насправді. Тобто е, працює дивовижно. Я б навіть сказав, що е, 22-23 рік, оці два роки, е, вони навпаки е, були фактично свідками такого безпрецедентного самоствердження нашої держави як е, суб'єктної, як такої, яка може вистояти. Під безпрецедентним тиском я не впевнений, що багато, навіть значно таких багатших держав за Україну, в яких насправді є більш сталі інституції, в яких менше корупції. Можливо, що вони так би добре вистояли. Тобто, в нас є свої особливості, але ми далеко не failed і навіть близько не, не він і ну, це просто можна зробити. Ну для того щоб цьому переконатися, просто достатньо вийти на вулицю в будь-якому. У містечку і побачити, що всі служби працюють. Що навіть коли прилітають ракети, то швидко розбираються завали, що є там співчутливі медики, психологи, що вони переважно забезпечені всім, що треба, або нашим коштом, або коштом донорів. Це все власне. Те, що відрізняє робочу державу від, від неробочої, від тої, котра є там якоюсь вивіскою, я б сказав, що ми були частково failed state до 2013 року, тому що багато процесів були просто захоплені бандитами і агентами російського впливу, і після того в нас тільки рух по Восхідній цієї суб'єктності. Це звучить насправді доволі позитивно. І е, щодо бюджету, ви згадували про те, як приблизно розподілені от видатки, так і, зокрема, на сектор безпеки і оборони, і при цьому все одно і у суспільстві циркулює цей наратив, і російська пропаганда його підживлює, нібито влада економить на військових. Е, можливо, зможете ще раз акцентувати, от по структурі бюджету, яка частка коштів, коштів виділяється на сектор безпеки і оборони, або, можливо, ви пригадаєте дані, які. Ісь точні, які можуть допомогти розвінчувати цю тезу, що влада нібито економить на секторі безпеки і оборони, якби знову таки абсурдно в умовах війни це не звучало. Та звісно, влада економить на секторі безпеки і оборони, тому що mm -hmm. це той сектор, на який ніколи не буде достатньо. Ми завжди можемо теоретично купити кращу зброю, кращу амуніцію, більше її і так далі. І ми могли би там теоретично платити не 100 тисяч. Же грошового забезпечення напередку а там 200 або 300. І цих грошей просто немає. Тобто держава економить постільки, оскільки вона обмежена економікою, з якої вона збирає податки та інші неподаткові надходження. Звісно, в цьому плані так держава економить, тому що є певне обмеження. Але фактично всі гроші, які ми збираємо, ми. На, на оборону і спрямовуємо. І тут до речі, момент, я от хотів зупинитися окремо на цьому пізніше, але давайте зупинимося зараз. Дуже багато е, якихось гнилих, неправдивих наративів спростовуються просто даними. Я от зараз не буду з голови називати скільки там точно там, 100-120 мільярдів виділено було в якому місяці там на потреби безпеки і оборони, е, але Є ресурс OpenBudget.gov.ua, Це ресурс Міністерства фінансів, де кожен. Не тільки там я або там, працівник Мінфіну, кожен громадянин може зайти і подивитися видатки держави, ну буквально з запізненням на один місяць вони публікуються чи на півтора місяця, тобто зараз вони, наприклад, вже доступні мають бути за лютий. Подивитися видатки держави у розрізі функціональному, тобто тут стільки на оборону, стільки на соціальну політику, стільки там на те. Так само у розрізі програм і у розрізі бюджетів, тобто окремо державний бюджет. Окремо Самому бюджет кожної громади і так само подивитися надходження. Скільки кожна громада зібрала там акцизів, скільки вона зібрала єдиного податку, це все максимально прозорі дані. Ви можете їх подивитися, ви можете порівняти, зробити свої власні висновки, як це міняється з часом. Власне, для цього цей портал і зробили це, що було зроблено при міністрі фінансів Оксані Маркарові, котра зараз працює послом в Сполучених Штатах. І це власне, от це теж до речі, те, що відрізняє нас. Від Росії або від якихось інших автократій те, що у нас є ця підзвітність, тобто ці дані відкриті, їх можна побачити самому зробити висновок, як держава на що витрачає кошти, і багато питань відпадуть. Та справді, елемент такого своєрідного громадського контролю можна сказати, чим загалом громадяни України ще можуть допомогти стійкості нашого бюджету. Я думаю, от сплата податків, що найменше, це може бути допомогою. Безумовно, сплата податків з іншого боку, так само це ну, відповідальна громадянська позиція. Тобто я, наприклад, особ... я робив це і до повномасштабного вторгнення, але після того, тим більше, якщо є українські нормальної якості продукти, я завжди оберу їх, а не там імпортні аналоги. Я оберу магазин, в якому мені дають фіскальний чек, а не той який працює наліво. По-перше, з міркувань наповнення бюджету. По-друге, просто з безпекових міркувань, тому що це певна відповідальність, до якої там можна притягнути власника магазину. Ти розумієш, що там, де ти отримаєш фіскальний чек, там це надійніше. Просто робити свою роботу. Ну тобто, податки вони не беруться з, з нічого з повітря, тобто, це просто частина валового внутрішнього продукту, який держава перерозподіляє. І Для цього. Чим чим більше цього продукту, чим більше ми виробляємо, чим більше ми створюємо доданої вартості, тим багатші і ми, і тим більше є коштів в держави, в тому числі на сили оборони, на те, щоб таки відстояти нашу незалежність, наші території. Добре, що ж по бюджету більш-менш розібралися, Хоча я розумію, що тема надзвичайно велика, і ще можна було б там ледве на весь подкаст присвятити різним аспектам, але я б хотіла повернутися знову до питання впливу дезінформації вкидів на економіку в цілому. І ви згадували про пальне. А й у мене з ще позаминулого року асоціація щодо пального із темою паніки. От Росія часто робить вкиди і фейки, які мають спровокувати у нас паніку, наприклад. Із останніх подібних наративів про нібито підготовку повторного наступу на Київ, Харків, на деокуповані території та інші. Коли люди у стані паніки, вони на емоціях вони не приймають раціональних рішень. Вони починають масово скуповувати продукти, власне пальне, знімати гроші з банкоматів, з каси, будь-де де можна накопичити готівку, і ще або здавати, або купувати долари. Ну, власне, багато починається зайвих рухів. Ми у у проєкті Вокшек багато разів наголошували, що ця паніка не веде ні до чого хорошого. Прошу ще вас, як економіста, пояснити, в чому проблема і які можливі небезпеки негативні наслідки від таких імпульсивних дій. Тут насправді все дуже просто перший негативний наслідок це конкретно для вашої кишені, тому що ви Ну, зрозуміло, що ми живемо в країні у стані війни і з доволі непрогнозованим противником. І якщо не вдаватися там в припущення по військовим сценаріям, в яких я, наприклад, некомпетентний і не хочу переказувати там, військових аналітиків, яким я там відносно довіряю, то звісно, має бути певний, ну є певна різниця в, в оптимальній. Споживчій поведінці в порівнянні з мирним часом. Тобто, очевидно, що е, не варто там мати порожній бак в авто, е, мати там запас їжі на кілька днів, е, можливо, там е, батарею, е, що до речі, може бути. Знову актуально впродовж цього року, особливо наступного опалювального сезону. Але не вдаватися в крайності. Тобто, це, тому що це, по-перше, просто для вас зайві витрати. Тобто, як я знаю, що люди ще дехто під час епідемії, пандемії ковіду накупив продуктів, котрі потім довго викидав або роздавав, тому що не знав, що з ними робити. І зараз та сама історія повторюється. Ну І на рівні економіки, це. Все накопичується у непродуктивні витрати, коли там у людей якісь бочки пального в гаражах. Ну крім того, що це небезпечно, банально його там тримати. Це якісь непродуктивні заощадження. Це ну, хтось для когось цей моральний тиск може бути насправді достатній для того, щоб прийняти рішення там покинути місто, а це знову ж таки втрата робочих рук. І я пам'ятаю, ну, якось. Минулого року здавав кров в Охмадиті, регулярно це роблю, і вас закликаю, тому що вона потрібна не тільки для військових, а й для дітей, котрі лікуються від різних важких хворіб. І там було якраз тоді холодно, не було опалення. Я дивився на цю медсестру, котра допомагала це все зробити. Розумію, що якби, наприклад, вона виїхала, якщо б виїхала ще медсестра з її зміни, хто б тоді цим займався? Тобто, фактично, люди є. Є цією кров'ю економіки, і е, такі рішення вони теж можуть на це впливати, послаблювати країну. Тому зрозуміло, що Росія намагається максимально емоційно гайдати. Ми отримали величезну прививку в 22-му році, хоча були і ну, трагічні епізоди, коли ми знаємо там, і Буча, і Маріуполь, е, коли навпаки, можливо, було недостатнє попередження або е, люди за НАТО легковажно поставилися до, до ризиків, але в цілому ми побачили, що е, навіть під таким величезним стресом держава справляється кінця світа не настало, е, і ну це варто. Тримати в голові, що навряд такий стрес для економіки вже повториться, тому більше ніж якісь базові там речі, котрі потрібні просто для коли ти живеш в країні в стані війни. Це просто не варто робити, тому що ми тоді ну допомагаємо ворогу і ну і власне погіршуємо своє власне становище. І перш ніж перейти до розмови про е, деякі питання, які пов'язані саме з економікою Росії, маю ще одне питання саме дотичної до української економіки: це е, державні підприємства, державне майно, питання приватизації, і також ринок землі. Здавалося б, що може там не на 100% пов'язані речі, але е, доволі часто у російських наративах ми бачимо, що е, приватизація, як мала, так і велика, е, це ознака втрати України. Суверенітету, бо все переходить в приватні руки і подекуди, нібито до іноземців, те саме, що до ринку землі, мовляв, Україна розпродає землю, і далі починається також нагромадження різних версій, кому і навіщо, або нібито в обмін на зброю, або в обмін на міжнародну допомогу, або просто тому, що Україна ось ось перестане існувати, і всі землі розпродають. Ну, власне, фантастичних версій російської пропаганди дуже багато, але знову ж таки хотіла б запитати, чому. Для держави продаж е, оцих активів ну, державного майна, державних підприємств. Він насправді потрібен, взагалі не є ознакою втрати суверенітету. І щодо ринку землі, як він наразі функціонує, і чому відкриття ринку землі, його функціонування також не пов'язано ніяке з тим, що Україна втрачає суверенітет. Ринок землі це насправді я от зразу з цього почну. Це дуже такий цікавий маркер. Кожного разу, коли уряд черговий намагався лібералізувати ринок землі, всі російські агенти Трі у нас зазвичай працювали під фасадом лівих партій. Там соціалісти, комуністи вони починали сходити піною просто, і це було для них вигідно і електорально, і в плані грошей, тому що це все було на фінансуванні Росії. Цьому сумнівів зараз я думаю, зараз практично ні в кого немає. Ну, давайте так. Приватизація житла це втрата суверенітету. Колись все житло було в комунальній власності або в державній, і тут держава роздає чомусь квартири людям, дозволяє їм їх приватизувати. Як так? Як держава взагалі може існувати без цих квартир? Це що кожен буде своєю квартирою розпоряджатися? Ну, це приблизно цього рівня ідіотії, аргументи про те, що не можна приватизувати ринок Землі. Е, зрозуміло, що є певні, певні е, там. Інтереси держави, котрі мають бути забезпечені, а давайте це повернемось трішки пізніше. Але є величезний масив і економічних досліджень, і ну, ви можете просто спостерігати, на прикладі інших країн, що ефективний власник це. Той, хто розпоряджається землею, хто має її у власності. Він може тоді планувати інвестиції. Він, ну, він просто відповідальний за цю землю. Він її не взяв там в користування на 5-10 років. Власне, земля, яка є у державній власності, це, ну, по перше, завжди неефективно. Це джерело істотне для корупції. Тому що ти там десь можеш подовжити оренду, не подовжити так само земля, котрою не можуть розпоряджатися люди, не можуть її продати, котра є в їхній власності. Це по-перше, земля, котра дешева. Тобто одна справа, коли ти можеш землю продати, інша справа, коли немає, немає ринку. Тобто, земля, котра є в вільному обізі у всіх країнах, коли лібералізовувався обіг землі, її ціна істотно зростала. І далі це вже питання власників, питання людей, які мають цю землю, що вони з нею будуть робити. Нікого ж не змушують землю продавати. Тобто, ти можеш цю землю залишити собі, мати там якесь дрібне фермерське господарство, або просто вирощувати траву і насолоджуватися краєвидом. А може її продати там великому агрохолдингу, який попробує акумулювати більше цих земельних ділянок і зробити там більш ефективне господарство? Це, до речі, цікавий момент. Ми бачимо протести фермерів в окремих країнах Європи проти українського зерна і іншої агропродукції. Це, власне зокрема пов'язано з тим, що в нас. Цей ринок, цей сектор, він є е, дуже продуктивним. Є країни Європи, котрі, е, ну, в котрих історично так склалося, що е, багато дрібних фермерів володіють землею, і це дає таку певну можливо, соціальну функцію, але е, тим часом е, вони є дуже неефективними. Тобто це є дороге виробництво, е, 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 і, власне, тому е, Мину, якби ця модель, котра в нас є зараз, ми бачимо, що велике аграрне виробництво воно насправді є продуктивним. І вільний обіг землі він тільки. Цій продуктивності сприятиме і він в першу чергу дає вибір власникам землі. А вибір це завжди добре. Що стосується держпідприємств, тут теж до речі є цікаві зразу такі контрприклади. Ми маємо приклад «Укрзалізниці», наприклад, яка дуже класно спрацювала під час вторгнення і виконала дуже важливу і соціальну і стратегічну функцію як перевізника, і це можливо теж там підштовхне. Задуматися про те, що справді не варто все приватизовувати, тобто є якісь стратегічні напрямки, де має бути певна доля держави. Але в більшості випадків державна власність, вона знову ж таки є не, неефективною, схильною до корупції. Ми можем, ну, тобто, можна побачити безліч розслідувань журналістських і кримінальних, котрі стосуються того ж самого одеського припортового заводу, інших заводів. Це те, що є постійним джерелом корупції і втрат. Тому політика держави має бути залишити одиниці десятки стратегічних підприємств, решта приватизувати, передати ефективному власнику, котрий зможе в це вкладати. Ми насправді втратили дуже багато можливостей в попереднє десятиліття, коли у нас були і заводи, і родовища, які були цікаві великим західним інвесторам, але вони не зайшли в цю приватизацію, тому. Що були непрозорі умови, тому що була корупція, тому що були ще якісь ризики а, і. Якраз якби вони зайшли, я думаю, що в багатьох випадках це теж додало би нам безпеки. Тому що одна справа, коли на Чорноморському шельфі стоять вишки бойка, умовні, інша справа, коли там газ видобуває американська корпорація, або коли там зайшов Shell. тому що це великий бізнес, котрий теж має свої лобійські інтереси і котрий теж захищатиме активи, котрі у нього є. І заодно платити великі податки в бюджет, це той шанс, котрий ми частково втратили, і нам ну не варто повторювати ці помилки знову, ідучи на, на поводу популістів. Тобто, в 95% випадків приватна власність ефективніша. І а, ви згадували про протести фермерів, які відбуваються у Європі. Це також було одним із питань на сьогодні, про які хотіли поговорити. А, до речі, відносно нещодавно. От, польський міністр розвитку та технологій повідомив про те, що плануються нові обмеження на ввезення українських продуктів до Польщі. Про це точно новина була, зокрема, от на Суспільному. А, Загалом, ось ці протести польських фермерів, блокада кордону, можливі обмеження навіть на транзит української сільгоспродукції, як впливає на нас і чи є там зараз якісь шляхи вирішення цієї проблеми? Впливало би дуже боляче, якби у нас не відновився морський коридор, точніше, він не відновився сам. Це сталося великими зусиллями і потужною роботою Збройних сил України. Ми зараз експортуємо знову морем ну, майже досяг, ну, тобто, це рекордні місяці останні були за весь час до вторгнення, і вони вже наближаються до показників, які були до початку повномасштабної війни. І тому це не так власне боляче для аграрки, тому що е зерно це якраз той продукт, який є доволі об'ємним, і тому його завжди значно дешевше експортувати морем. Для, для нас якраз була проблема, коли в нас е була фактично там морська блокада, тому що експорт суходолом він завжди дорожчий. Е тому для аграрки це насправді не проблема. Е Крім дрібних виробників, котрі розташовані ближче до кордону, котрі експортують свою продукцію, часто там не зерно, а іншу продукцію вже там можливо перероблену, фермерську. Плюс це там легка промисловість, це той же самий мебельний бізнес, меблевий, котрий дуже страждає. Ми недавно в Центрі економічної стратегії власне, проводили там щомісячний огляд економіки. У нас був представник меблевої асоціації. Він говорив, що власне багато контрактів, тому тому що наша меблева промисловість насправді має там доволі помітні позиції в країнах Європи, особливо східної і центральної. Багато контрактів зірвалося через неможливість гарантувати вчасну поставку. Тобто, коли ці меблі виготовлені, затримуються на кордоні, це, звісно, штовхає там, клієнтів закуповувати в когось іншого. От для такого бізнесу, в основному малого і середнього, це насправді більш болісно і ну, відповідно впливає на податкові надходження. І, крім того, є. Такий іронічно позитивний вплив, тому що насправді ми е, імпортуємо з Польщі більше, ніж експортуємо до Польщі. Тому е, ця часткова блокада, ці обмеження, вони їх навіть видно ну, на торговому балансі, тобто наш баланс трошки покращився тобто е, імпорт е, знизився більше, ніж експорт, відповідно, менші втрати валюти з країни. Ну що насправді нам добре, але це лише побічне. Ефект, тому що основне для нас ну, торгівля це те, що міжнародна торгівля це дуже важлива складова сучасної економіки. Це те, завдяки чому економіка дихає і є продуктивною, тобто міжнародна спеціалізація, коли. Ти спеціалізуєшся на тому, що в тебе виходить добре робити, додавати більше доданої вартості. Ти це виробляєш, продаєш і натомість імпортуєш те, ну, що ти не так гарно виготовляєш. Це є такий оптимальний варіант. Коли торгівля переривається, обмежується, то економічні процеси вже стають не такими ефективними. Втрачається цей оптимум. Відповідно, це завжди втрати для економіки. Але повторюся, оскільки в нас зараз є і морський коридор, і експорт. Через Дунай річковим транспортом, через ці порти і Залізниця, котру ну, майже там, не обмежувала ця блокада, то цей ефект не є аж настільки катастрофічним, яким він був би ще рік тому. Тобто можна напевно сказати, що ці новини. Може у нас складається просто, знаєте, хібне враження через те, що новин про блокаду кордону їх дуже багато, і ти оце все постійно читаєш і тобі здається, що це масштабна величезна проблема. А коли дивишся в сук... ну, про блокаду кордону, так з Польщею, от саме щодо експорту нашої продукції, транзиту, а виходить, що коли дивишся на все це в сукупності, що є і морські коридори, залізниця, і порти дунайські, то насправді і, зрешто, не все інші так погано. країни та да, інші а, країни, а, так, це, це погано, але це не катастрофа. Тобто, це це при цього знов ж таки якісь бізнеси і галузі можуть пострадати доволі сильно, особливо якщо це mm -hmm. буде продовжуватись. Але в цілому це не, не катастрофа, особливо для аграрки. Для мене це просто такий висновок з цієї ситуації, що потрібно дивитися на картину в цілому, а не от фокусуватися на. Одному вузькому наборі новин, і це важливо для нас для розуміння, як от сприймати інформаційний простір, як читати новини, що треба завжди аналізувати трохи ширше, абсолютно, і знову ж таки дивитися на дані. Тобто слова вони дуже часто бувають емоційно забарвленими, маніпульованими. Я, якщо хочу розібратися в якійсь новій для себе темі, я спробую знайти цифри, порівняти от зараз. Це така ситуація, яка вона була рік назад, як помінялася структура і ну, це Насправді якісь базові речі, котрі ми всі вивчаємо ще в школі, тут немає ніякої вищої математики. Е, потрібно просто скористатися гуглом, знайти надійне джерело даних е, і. Зробити висновки самому це завжди приємніше. Ти в цьому будеш більш впевнений щодо російських активів. Ми знаємо, що вже чимало коштів є конфіскованих, але у українців постає питання: чому ці кошти досі не в наших руках, чому ми ними не можемо розпоряджатися і використати їх вже зараз на відбудову відновлення чи на інші наші потреби, що відбувається з російськими активами? Так, ну я навіть трішки уточну скоріше не конфіскованими, а замороженими. Mm. Тобто Росія зараз не має можливості ними розпоряджатися. І коли говорять про ці от заморожені російські активи, то в першу чергу мова йде про значну частку золотовалютних резервів, які Центральний Банк Російської Федерації зберігав за кордоном. Значна частка цих резервів, вона знаходиться в Бельгії в клірінговій установі, ну власне в Євроклірі, це. Установа, котра така депозитарна, в якій там зберігаються цінні папери, наприклад, облікуються. Так? І ми за останні два роки, особливо ті, хто власне, займаються цією міжнародною адвокацією, це і представники влади, котрі дуже активно працюють, і громадського суспільства, чули безліч. Якихось аргументів про те, чому не можна ці кошти от вже зараз спрямувати в Україні, можна знову ж таки присвятити добрих півгодини розбору цих аргументів, але. Останнім часом я бачу, як трошки зміщується. Зміщується цей діалог. Ця розмова зволісь напевно, з жовтня листопада минулого року, в напрямку того, що все таки треба шукати спосіб, як ці активи передати нам, тому що тут тут є ну дві складові. Перша це доходи від цих активів. Це те, що ну, отримує тут ці цінні папери, вони приносять якийсь дохід, і це теж сума, котра там порядка 3-4 до 5 мільярдів доларів щороку. І було б дивно, якби їх отримував той же депозитарій, далі ними там користувався. Тобто є розуміння, що ці кошти можна передати нам, і скоріше за все, ми вже почнемо їх отримувати, якщо буде там ухвалено принцип принципове рішення і все задокументовано. Але це насправді копійки. Порівняння, по перше, з втратами, яких ми зазнали, по друге, з цією, з цією сумою активів, котрі досі зберігаються там аргументи про те, що це якось підірве, наприклад, довіру до євро. Вони є. Ну тобто, так, якщо активи суверенні іншої держави будуть конфісковані і передані там в даному випадку Україні, є аргумент, що це підірве довіру до Єврозони, тому що інші країни не захочуть розміщувати там свої активи. От тоді виникає Питання: а які є альтернативи в цих країнах чи Індія понесе свої резерви Китаю розміщувати? Не понесе. Ну тобто, в рамках диверсифікації можливо 5% вона в юані триматиме, чи 10, але не 90. Тобто немає альтернативи західному світу. Сполученим штатам і Європі власне в розміщенні резервів. По перше, по-друге, є цілком очевидні там підстави для того, щоб в рамках компенсації збитків передати ці кошти Україні. Там доволі так складні юридичні механізми. Зараз не будемо в них вдаватися, але. Особливо з огляду на те, що у нас є велика невизначеність з підтримкою Сполучених Штатів, і зараз, поки в них там тягнувся бюджетний процес ці голосування, і особливо далі після президентських виборів, ці кошти можуть бути для нас вирішальними тут мова навіть не стільки про. Підтримку бюджетну, так, ми від Штатів там отримували приблизно 1,2 мільярда доларів на місяць прямих гарантів. Тут більше навіть мова про зброю, тобто ми отримуємо величезну допомогу від Сполучених Штатів, власне, у вигляді зброї, у вигляді тих же самих ракет, протиповітряної оборони і так далі. І це все шалено дороге. Там, умовно, ракета Петріота коштує 3,9 мільйонів доларів одна. Тобто вжух, і вони полетіли. І нам потрібно мати, як заміщати. Цю допомогу штатів, якщо її не буде. Тому ця робота зараз ведеться дуже активно. У нас є багато друзів в Євросоюзі, і в США, котрі теж адвокують, котрі це підтримують і спростовують у ці всі заперечення, але рухається воно дуже повільно, ну зрозуміло, тому що ти не хочеш віддавати там з рахунків ці 300... Плюс мільярдів е доларів там чи євроактивів, е і краще, краще вони будуть лежати тут, не створюючи якихось ризиків. Але, зрештою. Це цей справедливий крок. Я думаю, він буде зроблений. І ще трошки поговоримо про те, як мені здається, був момент, коли наші очікувані бажання не збігалися із реальністю, коли теж наше сприйняття інформації спотворилось, і це саме щодо російської економіки. Нарешті ми до неї підійшли. Це питання санкцій проти Російської Федерації. Сама Росія часто каже, що санкції проти Росії абсолютно неефективні. Вони Росії не шкодять більше страждає, наприклад, сама Європа. Яка ці санкції наклала. Це от одна тема, так про яку хотіла запитати, як ці санкції працюють насправді, то чи вони завдали удару по російській економіці чи ні, чи справді Європа постраждала більше? Але одразу ще одне уточнення. Я пригадую дуже гарно і свій стан у 2022 році, перші місяці після повномасштабного вторгнення, коли ми читали новини про те, що чергова компанія вийшла з російського ринку, і ми щиро раділи цьому. Ми думали, що. Ну, ось, ось російська економіка розвалиться. Там почнеться суцільна бідність людям не буде де купувати товари чи послуги. А те саме новини про можливе відключення Росії від системи SWIFT. Ми також чекали на це. Думали, що Росія опиниться під залізним куполом. Вся її економіка зупиниться. Ну, але наші очікування не справдились. Російська економіка продовжує функціонувати, і Україна вже була атакована ракетами і виробництво 2023 року, і можливо навіть 2024-го. Що відбувається з російською економікою? Як вплинули санкції, вихід компаній? Чи отут були перебільшені наші очікування? Чи можливо просто цей удар по російській економіці, який був завданий? Просто нам не вистачає там якогось розуміння, що альтернатива могла би бути гіршою, ракет могло би бути більше тощо От як сприймати всю цю сукупність новин про санкції, міжнародні компанії і так далі. Це така тема, про яку можна було б говорити окремо годину. і ще окремий подкаст, Тому Я так. попробую просто тезами виділити головні речі. Перше санкції, в тому вигляді, в якому вони є зараз, справді доволі істотні, і вони роблять боляче російській економіці, без цих санкцій вона була б значно спроможніша. Якщо ми говоримо про обмеження з боку заходу, в тому числі на експорт викупного пального, на, на експорт з Росії, так, тобто на імпорт на імпорт цього пального країнами заходу і обмеження на високотехнології. Експорт в Росію, то зараз він працює. Це перше, те, що обмеження на російську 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 нафту і газ вони вводилися поступово, це дало можливість Росії адаптуватися, тобто частково спрямувати це на ринки Азії, плюс вторинні санкції, які за передбачені за порушення санкцій проти Росії, наприклад, проти власників танкерів. Вони вводилися повільно, і це дало можливість Росії, наприклад, частково викупити грецький танкерний флот, який возив російську нафту. І якби ці санкції були введені різко, вони би можливо з великою ймовірністю обвалили російську економіку. А так у них був час на адаптацію, тобто їм боляче, але це не смертельно. Друга складова, те, наприклад, чому я дивувався ще в перші місяці після вторгнення. Це частково кривий дизайн санкцій, котрі стосуються споживчих товарів. Наприклад, те, що росіянам заборонили. Купувати дорогі авто це безглуздо. Я вважаю, що треба було дозволити залишати в доступі всі товари-розкоші, тому що це втрати валютної виручки. Тобто, чим більше росіяни купують німецьких ролсросів, не знаю, дорогих парфумів, чого завгодно, тим менше у них грошей на все решта. І те саме стосується обмежень капіталу. Дизайн санкцій мав, мав би бути таким, щоб. Дозволити російському капіталу втікати з країни, можливо, далі потрапляти в якесь чистилище, щоб він не корумпував європейських політиків і американських, тому що це є негатив. цей. але власне те, як спочатку запускали санкції з одного боку, половин повільне запровадження на те, що стосується експорту, і з іншого боку, санкції, котрі допомогли росіянам зберегти багато валюти всередині країни, коли там, поки вони навчилися якось через паралельний імпорт завоз. Ці дорогі авто, там предмети розкоші, і так далі. Це були два якісь фактори, котрі їм допомогли вистояти. Звісно, вони зараз перебудовують економіку в напрямку, орієнтованому на війну. Тобто вони заливають економіку грошима, витягуючи їх там з їхнього фонду національного благосостояння, котрий задумувався як такі заощадження для майбутніх поколінь від надприбутків від нафти і газу. В них були високі надходження, власне, в 22-му році, особливо знову ж таки від експорту нафти і газу, тому що ці. Не стрибнули казково вгору, і це дало, і вони ці всі кошти власне спрямували в, в оборонку. Звісно, це підтримує економіку якимось чином. Тобто. Втрачається ця споживча частина економіки, справді там значно просіли на якийсь час автовиробники, багато інших заводів. Але в цілому ця от економіка крутиться. Інша справа, що це такий літак, котрий вже на ізльоті. Тобто, не маючи доступу до західних інвестицій, маючи зараз ситуацію, коли надходження від нафти і газу вже не є такими казковими, і постійно зменшується. Плюс потрібно розуміти, що будь-яке обходження санкцій, воно коштує, тобто це вже не є оптимальна міжнародна торгівля. Тобі треба платити посередникам, ділитися з ними маржою. Одна справа доставити нафту і газ там от, через Балтику найближчим своїм сусідам в Польщу, в Німеччину. Інша справа їх гнати в Китай. Це банально дорожче. Крім того, коли... Ти в безальтернативній ситуації, вони можуть покупці диктувати тобі ціни. Та сама Індія останнім часом взагалі відмовляється приймати танкери російські, тому що боїться цих вторинних санкцій, під які вона не хоче потрапити власне за порушення санкційного режиму. І відповідно, коли в Росії вичерпаються ці ресурси, котрі у них були, їхня економіка. Без варіантів піде вниз, і скоріше за все вона звалиться в болісну кризу. Але це ще не питання найближчих місяців. І відповідно, коли люди прогнозували на початку вторгнення, що от російська економіка там через кілька місяців або через півроку обвалиться, вони не врахували того, що санкції будуть працювати повільніше, що Росія перепрофілюється в оборонку і заливатиме туди шалені кошти, котрі якось підтримуватимуть споживчий попит. І неможливо не розраховували, що буде така істотна підтримка з боку того ж Китаю, в тому числі в тому, що стосується там якоїсь компонентної бази. Плюс інші країни Азії, там та сама Киргизія, Казахстан, Точніше Киргистан, Казахстан, навіть та сама Грузія і Азербайджан, які значно наростили там якийсь певний імпорт і йдуть потім реекспортом товари в Росію. Але це те, що не завжди можна проконтролювати, не завжди можна відслідкувати, тому що ну, економіка є дуже глобалізована. Те, Сполучені Штати, коли. Ну, продають, наприклад, якусь якусь електроніку, якісь там розробки. Вони можуть не відслідкувати далі по ланцюжку там другого, третього, четвертого покупця. І зрештою, це попаде там щось в Росію. Ще один момент важливий, що Росія справді треба віддати їм належне. Вони готувалися до війни багато років, і вони відновлювали виробничу базу, тому що теж про що я раніше писав, звертав увагу. Вийшли цікаві дослідження західних аналітичних центрів про стан оборонки російської. Виробництво ракет тих самих, це 50-60% це власне обробка металу, це високоточна обробка обробка деталей, корпусу. І для цього потрібні західні станки. Росія десятиліттями купувала Оцей от новий станочний парк, вона втратила цю компетенцію, яка була в радянському союзі Союзу і десятиліттями закуповувало. Тобто, в принципі, от, от виробництво ракет, котре зараз є, там багато в чому оцей от станочний парк високоточний, це виробництво, наприклад, того ж Сіменса, котрі, був куплен, закуп, котрі були закуплені ці станки там ще до 2014 року і пізніше, аж до повномасштабного вторгнення. І, звісно, в них є якийсь ресурс, він там поступово може закінчуватися, їм важко замінити якісь деталі, але вони. І десятиліттями вкладали сотні мільйонів доларів у це, тому в них є певний запас міцності. А як ви сказали, називається той фонд, який Росія спрямувала на оборонку, а мав бути для майбутніх поколінь фонд? національного благосостояння? А ми з колегами просто робили таке прекрасне порівняння, розважальну таку аналітику, коли Росія втрачала чергову ну якусь масштабну одиницю свого, наприклад, чорноморського флоту, от крейсер Москва. Або коли Росія здійснювала масовані атаки і запускала сотні ракет на кілька мільйонів, не пам'ятаю точно, може навіть мільярд. Доларів ми порівнювали, що. Ось Росія витратила стільки-то на е, засоби вбивства українців. А могла б, наприклад, побудувати 100 лікарень, закупити для свого населення ліки від важких хвороб, могла б газифікувати якісь села, могла б не знаю, пам'ятники Леніну поставити, будь-що зробити. Але Росія приймає рішення спрямовувати кошти на вбивства українців. На жаль, так зараз можна сказати, влаштована російська економіка. Дякую вам дуже за цю розмову. Надзвичайно насичено і дуже багато всього про функціонування нашої економіки і про насправді негативні і від того радісно перспективи російської економіки. А нашим глядачам і слухачам побажаємо залишатися абсолютно раціональними, приймати рішення раціонально, мислити критично, довіряти офіційним джерелам і користуватися якісними ресурсами, зокрема щодо економічної інформації. Я зауважу, що. Абсолютно раціональним бути все одно неможливо. І, власне, там сучасна економічна наука вона вже відійшла від припущення, що споживачі поводяться абсолютно раціонально. Тобто поведінкова економіка вона є значно складнішою. Але так, раціональність, тверезість і довіра даним, а не емоціям, тут є для нас всіх дуже корисною. Ну, принаймні, зберігати голову холодною це завжди хороша ідея. Так.